Вітаю, 30 січня на календарі. Настав час дізнатися про події, якими вже вкрай в студії працює Євгеній Пасічник. Мої вітання вам. Впродовж випуску говоримо сьогодні про таке. З війни додому. Урочиста зустріч тих, хто боронить країну. Програма водопостачання. Чи споживатимуть у ЧОПі якісну воду? Наслідки негоди. У Вільхівці досі не можуть оговтатися від повені. Нерви, гроші, колеса. Що ще втрачають закарпатські водії на дорогах? Аграрні питання. Про важливе говорили в обласному центрі. Сьогодні в Мукачеві відбулася урочиста зустріч бійців 128-ї Закарпатської окремої гірсько-піхотної бригади на плацу військової частини. У відпустку бійці вирушили ще з 20 січня. Як вітали військових, про їх враження та про плани на відпустку – далі в сюжеті. Урочиста зустріч 128-ї Закарпатської окремої гірсько-піхотної бригади відбулася 30 січня в Мукачеві на території розміщення бригади. Бійці пішли у відпустку на відновлення боєздатності та бойового складу. Гірсько-піхотна бригада наша, вона є один із самих найпотужніших організмів Збройних сил України, яка починає з 2014 року постійно на передовій і справилася всіма завданнями, які стояли перед ній. Починаючи, ви, наверное, знаєте, і Луганський аеропорт, і Дебальцево, і Мар'їнка, на всіх напрямках самих таких складних була ця бригада. За свої заслуги бійці сьогодні отримали чисельні відзнаки та нагороди від уряду, Міністерства оборони, Генерального штабу, командування сухопутних військ та ОК «Захід». Нагородами були відзначені найкращі військовослужбовці цієї бригади. Це були і державні нагороди, нагороди від міністра оборони, начальника штабу, також від командування оперативного командування. Ми бачили її почесним нагородним знаком бригади, були нагороджені також ряд військовослужбовців. Це, на жаль, те невеличке, що ми можемо дати вшанувати наших захисників, наших героїв. Бійцями пишаються, адже вони гідно відстоюють честь держави та протистоять ворогові. Попри мінські угоди, хлібні, шкільні, новорічні перемир'я, ворог випробовував нашу міць, силу, незламність духу майже щодня та щоночі. І ми гідно витримали, виконали ту бойову задачу, яка перед нами стояла. Ви справжні гірські піхотинці, я пишаюся вами. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих бійців. Обов'язково потрібно згадати про тих, хто не повернувся. Прапорщик Олексій Калабішка, який загинув на ворожій Ростящі, захищаючи Майорськ від російських окупаційних військ, та молодший сержант Сергій Гладкий, життя якого обірвала куля ворожого снайпера на околицях Новгородського. Повернення на рідну землю – бажання, про яке кожен захисник мріяв протягом декількох місяців. Радіють, що ніхто не забуває про те, яку важливу справу бійці виконують на Сході. Емоції зашкалюють, вдома я вдома. Там зовсім друга обстановка, зовсім все по-різному. А коли приїжджаєш додому, це зовсім друге, це не передати. Коли приїжджаєш отут, а ти вже стаєш на свою землю, це зовсім по-іншому. Слава Богу, всі повернулися живі, здорові. Було важко, бо 7 місяців перебували. Але сьогодні добре зробили, командир бригади постарався, урочистий захід провівся нормальний. Бійці діляться планами на довгоочікувану відпустку. Приємно, зустрічають, люблять, поважають. Одихну сім'єю, які там плани. Одихну сім'єю, в село поїду до родителів, батьків провідаю. Може, десь їздимо відпусткою з дружиною, з донькою одихнемо. От такі плани, плани одихнути. Після урочистої частини на бійців чекав святковий концерт. Такі ж урочистості чекають сьогодні на підрозділи 128-ї бригади в Ужгороді та Виноградові. Зустрічали сьогодні військових і в обласному центрі. Про урочисті заходи розкаже Тетяна Легеза. З 2013 року Руслан почав військову службу на Івано-Франківщині. Зараз продовжує її у складі 128-ї бригади. За ці роки освоїв навички і кулеметника, і гранатометника. За цей час було і багато змін. Але до кінця квітня хлопець має зробити важливий вибір – продовжити військову службу далі чи звільнитися. З квітня місяця почнуть увольняти, і там, хто хоче продовжити, той продовжує. І маємо час подумати. Були деякі зміни. Ну, ще так сильно не відчутно, ну, починаєте зарплати трошки обіцяти, підвищувати, ну, ще не так, а ще це. Матеріальне забезпечення трохи підняли, повидавали екіпіровку, можна сказати. Ну, це дякуючи теж і волонтерам нашим, що теж допомагають.
Наразі бійці 128-ї повернулися додому на відпочинок та для відновлення боєздатності. А потім знову на позиції. До цього виконували завдання на різних напрямках Донецької та Луганської областей, в тому числі в гарячих точках Зайцевому. Тому, на жаль, є втрати. Ми військовослужбовці Закарпатського легіону. Там не було такого, чого ми не бачили до цього, чи хтось нас чимось дивував. Ми воювали в безпосередньому зіткненні з противником і берегли незалежність нашої України і спокій всієї України, в тому числі і Закарпаття. За час ротації два наших військових загинули в боях за незалежність нашої України. Підтримати бійців та подякувати за мирне небо до військової частини зібралися рідні військовиків, друзі та волонтери. Чекали, надіялись. Але все ж таки переживали. Важко, але ми тримаємось. Я підтримати прийшов всіх своїх бувших колег, військовослужбовців, з якими я раніше служив. Он так сталося, що я вже на пенсії, але мені завжди приємно їх зустрічати із бойових завдань. Цікаво, що вони поділилися своїм оприділеним досвідом. За військову службу та виконані завдання військовики отримують і заслужені державні нагороди. Молодшого лейтенанта Герича Василя Васильовича, командира гірсько-піхотного взводу. Олександр Павлюк як командувач задоволений роботою військовиків та оцінює її як одну з найпотужніших сухопутних військ Збройних сил України. Адже 128-ма на війні з перших днів і завжди успішно виконує поставлені завдання. Ви чудово знаєте Дебальцево, це саме основну роль, яку виділа 8-ма бригада. І все решта моментів, що Луганський напрямок, що Донецький напрямок, бригада завжди з честю виконувала свої задачі. А щоб військовики й далі приєднувалися до лав Збройних сил, керівництво ЗСУ планує по всій Україні побудувати понад 150 гуртожитків. Обіцяє медичне забезпечення та соцпакет. Свій лікар з квітня і гроші за пацієнтом вступила в дію медреформа. Закон, який вступив у силу, означає, що гроші підуть за пацієнтом. Якщо раніше з бюджету фінансували утримання лікарні, то тепер держава буде оплачувати медичну послугу, яку отримав конкретний пацієнт. До гарантованого державою пакету входять не лише медпослуги, а й лікарські засоби. Пацієнт також сам обиратиме собі сімейного лікаря без прив'язки до прописки. А за його обслуговування медику платитиме держава. В ЧОПі відбулось засідання міської ради. Крім технічних питань соціально-економічного розвитку міста, міські депутати розглянули і програму «Питна вода» на 2006-2020 роки. Саме завдяки цій програмі в місті невдовзі повинна з'явитися чиста вода, придатна до споживання, якою наразі мешканці найзахіднішого міста в Україні не отримують. Чи матимуть питну воду жителі ЧОПа, знають мої колеги. На чергове засідання сесії Чопської міської ради з'явилося 15 депутатів із 26, тож необхідною більшістю присутні приступили до розгляду питань порядку денного. Розпочали із харчування в навчальних закладах, а саме з його фінансування. Наразі воно становить 8 гривень, однак зі значним збільшенням цін на продукти управління освіти просить депутатів збільшити вартість харчування до 12 гривень. Просимо збільшити до 12 гривень. Підставою те є розрахунки кухарів шкіл, які порахували меню, і це дасть достатню можливість більш якісно харчувати дітей. Це ж стосується і дошкільних навчальних закладів, яких ціну на харчування просять збільшити з 20 до 30 гривень. Обидва рішення були одноголосно підтримані міськими обранцями, після чого присутні перейшли до розгляду найболючішого питання, а саме питної води. Проголосували ці гроші на водозабір, будівництво водозабіра в бюджет, в рішенні бюджеті вони є. І в програму соціально-економічного розвитку міста теж проголосували, а в міську цільову програму не проголосували. Тому треба було або вилучати ці гроші із бюджету міста і із програми соціально-економічного розвитку, або повторно виносити програму міську цільову «Питна вода» на розгляд сесії. За моїм поданням, проєкт рішення було розроблено, зараз він вам представлений до розгляду.
Аби через юридичні моменти не призупиняти будівництво водозабору, яке розпочалося ще восени минулого року, депутатам пропонували повторно прийняти програму «Питна вода» на 2006-2020 роки. Згідно з проектом рішення, на це передбачено виділення коштів із міського бюджету в розмірі 3 030 000 гривень. Ці гроші освоюватимуть на продовження будівництва водозабору в цьому році. Ухвалити необхідне рішення просили депутатів і присутні на сесії місцеві жителі, які закликали покінчити із політичними протистояннями та об'єднати зусилля задля чистої питної води у місті. Хотілося б, щоб цей вопрос рішався всіми колегіально. Но, к сожалению, я поняла, що цей вопрос якраз не дуже інтересує деяких депутатів. 90% люди вже пользуються покупною водою. Но це действительно не всім по карману. Абсолютно не всім по карману. Це невозможно в той воді викупатися. Це позор для тих депутатів, які прошлою сесію задержали місяця на два. Зрештою, присутні 15 депутатів одноголосно підтримали проект рішення. Програма також передбачає навесні цього року оголошення тендеру на будівництво мережі водопостачання, яка з'єднуватиме водозабір із багатоповерхівками міста. Наслідки негоди у селі Вільхівка, що на Іршавщині, досі не ліквідовані. Велика вода спала, але будинки залишаються підтопленими. Крім того, людям обіцяну компенсацію досі не виплатили. Наші журналісти на власні очі бачили, на що мають піти державні кошти. Тож готові ділитися подробицями. Це річка Боржава. Зараз вода в ній невелика та спокійна. А от 16 грудня 2017 року її рівень піднявся до рекордної позначки. І заручниками повені стали жителі села Вільхівка, що на Іршавщині. Минуло трохи більше місяця, а люди досі не оговталися від наслідків негоди. Підтоплені будинки не просохли, а мешканці живуть у вологих кімнатах та цвілі. У мене було так 1,20 м у хаті. Нам і так нічого не допоможе. До вікон було в хатах, вже все почало обсипати. Приходили, складали акт. Ну, я знаю, може щось іще буде, я не спорю, може і буде дещо. Ну, або я кажу, найнамнич не дадуть, ну, просто не роблять у межах району, це області, це села, аби нас не топило. Бо вони нам ніде не вернуть то, що, кіби Боже варою, нам затопило, наприклад, коли ми усадимо свою продукцію, з чого ми зживемо. Крім того, грудневий паводок пошкодив дорогу на території сільської ради на суму 1 350 000 гривень. Загалом постраждало від великої води 217 дворогосподарств. Складено 82 акти, із них по 66 актах передбачено, передбачено компенсацію. Загальний розмір 1 037 000. Місцеві кажуть, такі повені регулярні. Раз на 5-7 років підтоплює село, а поля набагато частіше опиняються під водою. Більше всього робить нам проблем дамба від села Боржавська. Бо вона стоїть перпендикулярно до ріки, вона зупиняє всю воду. Вся вода повертається до нас. Нам було обіцяно, що буде у нас створена та комісія. І вона буде працювати. Прийдуть люди із, знаєте, там, за Львова чи з Києва і розберуться спеціалісти у комплексі, як запобігти дальнішому. Варто додати, на сайті Закарпатської ОДА 29 січня з'явилася інформація, що у 2018 році Закарпаття отримає 10 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію дамб, а також розчистку русла річки Боржава поблизу села Вільхівка. Проте вільхівський сільський голова каже, станом на понеділок 29 січня офіційного підтвердження, коли надійдуть кошти на ліквідацію наслідків негоди та чи отримають обіцяну компенсацію постраждалі від паводку, не отримав. Спочатку запровадження безвізового режиму майже 400 тисяч українців скористалися спрощеним порядком поїздок до Європи. Про це заявив голова Державної прикордонної служби. Він також додав, що з часу посилення контролю за в'їздом іноземців в Україну контроль пройшли 57 тисяч осіб. Голова ДПСУ наголосив, що в рамках лібералізації візового режиму Держприкордонслужба отримала доступ до баз даних Інтерполу, завдяки чому за цей період виявлено понад 2 тисячі розшукуваних осіб та 724 документи. Крім того, результативність по викраденнях автомобілях зросла у 5 разів.
В Україні хочуть запровадити можливість здобувати вищу освіту на роботі. Система передбачатиме також навчання у виші. Протягом 2018 року Міністерство освіти та науки хоче розробити законодавчу базу про дуальне навчання для здобуття вищої освіти. Суть дуальної освіти полягає в тому, що студент з якогось моменту частину навчання проводить на робочому місці. Це повноцінне виконання обов'язків, отримання заробітної плати і паралельне здобуття знань. Ціни на продукти в Україні майже зрівнялися з європейськими і продовжуватимуть зростати. Будуть лише незначні сезонні падіння. Продукти подорожчають на 10-12% за умови девальвації на 7% та інфляції 9%, прогнозують експерти. Зростання цін на продукти цього року може пом'якшити лише підвищення зарплат. Експерти констатують, що українці віддають за їжу значно більшу частину своїх доходів порівняно з жителями інших країн Європи. Хоча ціни в нас на більшість продуктів нижчі. В той час зарплати українців залишаються одними з найнижчих в Європі. В одному з гаражів Ужгорода знайшли 4 тисячі пляшок горілки та 800 літрів спирту. Вилучили все, про це звітує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Обшук проводився у рамках досудового розслідування. Підозрюваним особам, які займалися незаконним виготовленням, зберіганням та збутом фальсифікату, загрожує покарання у виді штрафу в розмірі від 17 тисяч гривень до 34 та позбавлення волі від 3 до 7 років згідно із санкцією статті 204 Кримінального кодексу України. Постріли, втеча та предмет, схожий на зброю. Біля 5 ранку ужгородські патрульні отримали виклик про постріли поблизу одного з нічних закладів міста на вулиці Феденця. Прибувши на місце події, полісмени виявили заявницю, яка розповіла подробиці інциденту. Відтак патрульні відразу передали орієнтування всім екіпажам щодо осіб, ймовірно причетних до події. Згодом на Минайській один із екіпажів зупинив автоваз, який підпадав під орієнтування. У машині перебувало 5 осіб, один з яких кинув на землю предмет, схожий на пістолет. Імовірних зловмисників затримано до прибуття слідчо-оперативної групи та забезпечено охорону місця події. Закарпатці продовжують масово ламати свої автівки та губити колеса на наших дорогах. Доводиться і попсувати нерви, і витратити чималі кошти. Про проблемні ділянки Хуйського району розкаже Вікторія Василинець. Наші дороги – це випробовування на міцність, як водія та його нервів, так залізного коня, яким він керує. Про стан окремих доріг Хустського району кажуть більше самі водії. Дуже ужасні, що можу сказати. Тут видно, тут нічого говорити. Будемо давати державі, щоб ремонтувала, або будемо щось рішати. Липецька поля на дорогі взагалі не робили. Плановий ремонт, я маю в виду. Здесь теж саме. Копашнево направление Хустец тоже ремонта планового не делалось. Ну, радует только Ишавский район, селище Долге, то есть до перевала Довжанского, там сделали дорогу. Так, зустрічаючи перепони на автошляху, водії його і долають. Перед тим запасаються терпінням, бо інакше ніяк. Перевізники ж звинувачують місцеву владу у її бездіяльності. На їх думку, саме вона повинна забезпечити ремонт дорожнього покриття. Поганий стан доріг. Керівників нема в селі. От, стоїть там, а роботи ніякої нема. І ці радою такі мають бути ями. Хоча б щось зробили. Прямо перед Кошелівською сільрадою яма на ямі. Однак дорога і за Кошелєво залом районного значення, і ремонтувати її мають далеко не за кошти громади села. Кошелівська дорога, вона складається із дороги комунального значення і районного значення. Складалася до 1 січня 2018 року. Тепер від 1 січня 2018 року всі дороги, які стосувалися районної дороги, перейшли в обласну держадміністрацію. Що хочу сказати стосовно доріг? Стосовно доріг, ті, що не ремонтувалися більше 20 років, це дороги районного значення. Вони, маршрут йде і за Липча, і Кошельово-Залом. За останні два десятки років, якщо тут і вівся дорожній ремонт, то тільки ямковий, переважно частковий. Минулого року йшла мова про ремонт Кошелівського шляху, але досі він лишається вкритий ямами. Тож місцеві і почали протестувати.
Сільські жителі, в частності перевізник, фактично більше було перевізників, вони вимагали ремонт доріг, щоб зробити хоча б такі участки дуже, дуже занедбані, які дійсно там не можна вже перейти ніяким транспортом. Я думаю, що не тільки Кошелево, кожне село Хустського району має можливість вийти на такий мирний протест і вимагати, щоб дорога саме у напрямку того села, з якого приходять люди, щоб були покращені. Нещодавно ці протести і відбулися, однак на дворі зима і все поки без змін. У 2017 році, значить, на дороги Хустського району з обласного бюджету виділялося біля 2 мільйонів гривень. І основним елементом це було то донесено, що ці кошти поступили і за ці кошти були проведені ремонтні роботи. Насправді не так, тому що Хустський район не керує тими коштами ні районна адміністрація, ні районна рада, які доводяться до представництва будівельних організацій на рівні області. Нема коштів, нема ремонту, пояснив голова ради. Адже гроші на дорожній ремонт саме цього шляху були тільки на папері. Кошти не поступили, тому і ніяких видів ремонтних робіт не проводилося. Але коли торкалося питання, що Кошелівська сільська рада повинна прийняти участь у виготовленні проєктно-кошторисної документації безпосередньо і двох доріг, які були закладені і проходять через Кошелево, Кошелівська сільська рада і депутати Кошелівської сільської ради тоді чомусь відмовилися давати ті 25 тисяч гривень у загальний фонд для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Виходить, замкнуте коло, однак вихід є. Звернутися до керівництва області з проханням включити їх до переліку доріг, які цьогоріч першочергово ремонтуватимуться капітально. На Тячівщині авто вилетіло в річку. Водій і пасажир загинули, ще один пасажир зумів рятуватися. Мешканець села Нижня Апша, що на Тячівщині, перебуваючи за кермом автомобіля, не впорався з керуванням і перекинувся в річку. За фактом відкрито кримінальне провадження. 39-річний житель села Топчино зумів вибратися з салону авто. Йому надано медичну допомогу. Автомобіль поміщено на спецмайданчик Тячівського відділу поліції. Обставини справи наразі з'ясовуються. П'яний ужгородець зніс огорожу на своєму «Пежо» і залишився без посвідчення водія. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у селі Оноківці під Ужгородом. Не впоравшись з керуванням, водій в'їхав за огорожу приватної оселі. Коли на місце події прибула група реагування патрульної поліції, то виявила, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. На правопорушника склали відповідні адмінпротоколи, вилучили водійське посвідчення та відсторонили його від керування. Цього року на Боржавській вузькоколійці відновлять і збудують дві станції. Розробляється також проект на реконструкцію двох залізничних залізобетонних мостів. У 2018 році на Боржавській вузькоколійці в межах Іршавського району заплановано виконати ряд серйозних відновлювальних робіт. Уже розроблена проектно-кошторисна документація на реконструкцію історичної будівлі залізничної станції в селі Боржавське. У Бескидському тунелі завершили укладати парну колію та укладають непарну. У новому Бескидському тунелі колійники завершили укладати парну колію протяжністю 1764 метри. Та вже уклали понад 400 метрів непарної. Про це інформує Ужгородська дирекція залізничних перевезень. Бригадами енергетиків та будівельниками ведуться роботи з електрифікації, влаштування систем автоматики та телекомунікації. Завершується монтаж обладнання централізації керування рухом поїздів. Що таке аграрні розписки, хто може скористатися таким інструментом фінансування, які переваги матиме нова форма для закарпатських аграріїв? Про це днями говорили в обласному центрі. Скільки укладено на сьогоднішній день таких розписок та про плюси розкажуть мої колеги. В Ужгороді представили фермерам проект «Аграрні розписки». Закарпатські фермери зможуть розраховуватися з кредиторами не грошима, а врожаєм. Це механізм співпраці між кредитором і виробником. І основою цієї співпраці є те, що в стосунках між ними заставою виступають не основні засоби, що є завжди недостатнім для аграріїв, а виступає майбутній урожай. Чи це буде урожай садівництва, якби ці механізми відпрацьовані і агровиробники області можуть скористатися цим механізмом. На сьогоднішній день в Україні укладено вже майже 200 таких розписок. Минулоріч проект працював тільки у 8 областях України. З цього року механізм вивчено, тож вже з цього місяця участь у проєкті може взяти фермер з будь-якого регіону.
Механізм набагато спрощений, як кредит в банку, як взяття векселя в такому плані. Чим він спрощений? Тому що на всі зареєстровані землі у фермера потрібно тільки документи про реєстрацію, нотаріально посвідчуються оці всі зареєстровані землі, складається аграрна розписка. Аграрії Закарпаття кажуть, проект відкриває багато можливостей, адже чи не кожен з фермерів стикається з фінансовими проблемами. У розвитку галузі проблемними залишаються питання, пов'язані з великими капітальними вкладеннями. Сама ж галузь багатовитратна. По-перше, це зайнятість, по-друге, це не повністю бюджети, це соціальні питання. Є механізм аграрних розписків, він заповнює нішу по кредитуванню. На сьогоднішній день курс долара, а системи захисту, активні мінеральні речови, мінеральні добрива, це завозиться здебільшого за кордону. Станом на 22 січня розписок видано на суму понад 1,2 мільярдів гривень. Аграрії області сподіваються, що проект може стати для українського агробізнесу саме тим інструментом, який допоможе подолати системну кризу у сфері виробництва та збуту продукції та відкриє нові можливості для розвитку галузі. Таким повідомленням я завершую інформаційний вівторок, ну а вже завтра із вами говоримо про таке. Без допомоги, чому відмовляють в отриманні субсидії? Засідання депутатської комісії, муніципали та підприємці. Дякую вам за увагу, нехай новий день принесе нам тільки хороші новини. Для вас працював Євгеній Пасічник. І традиційно ці порі кажу вам, бувайте!